Поїжджали туди зараз до печі, там побуває вугілля, яке висли Володимири. Цегельний завод побудувати, вони мали цю вузьку колійку ще розширювати, але так трапилося, що... Могила УПА. Тоже, Антон Дорофійович теж Христа зробив і загородив, і ви бачили, в якому вона стані. Треба вас туди колись завезти. Недалеко. Тут, так? Ні, туди трохи далі. А ще дві могили є єврейських, але я їх вже не знайшов. Вже вони... Мені старі говорять, що там була могила, я не можу знайти. Воно з часом, чуєте, ну, ніхто не доглядав. Це були їхні поля, і тут жуківці походили на цей ліс, тому що на такій кровавій землі, що, не хотіли варати.